Добрий вечір, 23-я у столиці. Ви дивитесь випуск СТН на телеканалі «Київ», студія Олекса Кіпкало. І далі будемо говорити про такі події. Вільха стане на озброєння після фінальних випробувань. Ракетна система залпового вогню йде у серійне виробництво. У реанімації з розтрощеною ногою. Як таке можливо, що гальма-трамваї, які покликані управляти і рятувати, калічать пасажирів? Пропонуйте свої проєкти. Столиця дасть гроші. Розпочався прийом ініціатив до громадського бюджету, але умови принципово змінились. Вільха стане на озброєння. Після фінальних випробувань ракетна система залпового вогню йде у серійне виробництво. У реанімації, даруйте, про це ми поговоримо буквально за мить, але зараз про події на фронті, на Східному фронті не спадає напруга. На 6-ту вечора керовані Кремлем окупаційні сили понад 30 разів відкривали вогонь по наших позиціях. Один військовий отримав бойову травму, четверо отримали поранення. Російські найманці вкотре порушили мінські домовленості та застосували по наших бійцях реактивні системи залпового вогню. Окрім того, окупанти гатили з артилерії, важких мінометів, БМП, гранатометів та великокаліберних кулеметів. Також працюють ворожі снайпери. Тепер про Вільху буде чим відповісти. В Україні цьогоріч мають розпочати її серійне виробництво. Новітній високоточний ракетний комплекс «Вільха» відповідне завдання перед «Укроборонпромом» поставив президент Петро Порошенко. Про це він повідомив за результатами завершального етапу випробування комплексу. За словами глави держави, «Вільха» зібрана цілком з українських деталей і здатна значно підвищити ефективність підрозділів Збройних сил України. Ракети комплексу спільно розробляли інженери КБ «Південне» та КБ «Луч». Вони вражають цілі на відстані 120 кілометрів з точністю до кількох метрів. Траєкторія 300-міліметрових ракет може коригуватись у польоті, а місце розташування визначається без GPS, сигнал якої ворог навчився придушувати. Зараз, коли ворог вже знає потенціал українського оборонно-промислового комплексу, коли ворог знає потенціал української армії, а можу сказати одну конкретну цифру. Ця ракета «Вільха» в 10 разів точніше і, відповідно, в 10 разів ефективніше, ніж старі системи залпового вогня, які знаходились на озброєнні ще з часів Радянського Союзу. 80-річна жінка, якій вчора шмат гальмівного диска трамвая розтрощив ногу, перебуває у реанімації лікарні швидкої допомоги. Медикам довелося вкоротити її ногу на 4 сантиметри. Стан постраждалої стабільно важкий. Лікарі поки прогнозів не дають, принаймні поки пацієнтка не прийде до тями. 80-річна жінка зараз перебуває в Київській міській клінічній лікарні швидкої медичної допомоги. Наразі вона в реанімації. Лікарі кажуть, стан потерпілої стабільно важкий. Проходить процес лікування хворої, да? І вона по протоколу лікується, і вона дійсно знаходиться, скажімо так, от, в медикаментозному сні. Для того, щоб її знеболить і так далі. Тому вона на даний момент не може контактувати з оточенням. Попередня причина інциденту – гальмівний диск. Він луснув, його металева частина пробила підлогу і поранила жінку. Старенька в цей час сиділа на передньому сидінні справа. Свідок інциденту Алі каже, все сталося миттєво. Бомба мені слухала дуже великий, звук такий – бум. А потім слухала, що жінка там, у неї ноги поламалась, що це плохо дуже сильно. А потім скора допомога приїхала дуже швидко. Через 2 хвилини. Тим часом у Київпастрансі запевняють, що трамвай проходив регулярний технічний огляд. Зараз його забрали для подальшого розслідування і ремонтних робіт. Створена комісія з фахівців Київпастранси, які також наразі встановлюють причину даного випадку. За законом, якщо провину перевізника доведуть, він виплатить постраждалій компенсацію. Однак, не чекаючи результатів розслідування, жінці вже надали допомогу. Співробітники «Київпастранс» вже сьогодні були в лікарні, спілкувалися з родичами постраждалої, обмінялися контактами і першу допомогу вони компенсують. Тим часом у поліції відкрили кримінальне провадження про порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які ним керують. Механізм та причини аварії встановлять після проведення необхідних експертиз. Наразі вони призначені.
відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 287 Кримінального кодексу України. Катерина Пенько, Дмитро Курченко, телеканал Київ. Від сьогодні у Києві можна подавати проекти до громадського бюджету на 2019 рік. Місто на їхню реалізацію виділяє 150 мільйонів гривень, але сам підхід до відбору ідей змінився. Також по-іншому виділятимуть кошти і оцінюватимуть авторів. Як втілити у життя свій проект, підкаже Юрій Орловський. Тепер програма передбачає обов'язковий резерв у кошторисі проєктів. Тобто, обраховуючи їхню вартість, автоматично закладатимуть більше коштів – на 20%. Ми живемо в досить буремні часи, інфляція, багато інших факторів. Ми повинні бути впевнені в тому, що 100% проєктів, які пройшли експертизу і стали переможцями, будуть реалізовані а – повністю, б – в ті терміни, в які вони передбачені. Для цього формування 20% автоматичного резерву для реалізації проєкту є дуже важливо. Поділ на великі та малі ініціативи зникне. Натомість встановлять мінімальну і максимальну вартість реалізації проєкту. А це 50 тисяч гривень і 3 мільйони відповідно. Також з'явиться рейтинг доброчесності. Кожна із команд може отримати бали доброчесності в залежності там, від кількості реалізованих проєктів там, та інших речей. І відповідно потрапити в список недоброчесних, якщо порушуються правила поведінки в громадському бюджеті, тобто правила етики, здійснюється там незаконна агітація. Проєкти затятих порушників можуть зняти з голосування, а самих авторів навіть не допустити до наступного громадського бюджету. А от жителям, не зареєстрованим у столиці офіційно, цьогоріч право голосу нададуть. Звісно, якщо вони сплачуватимуть податки до бюджету. Першопочатково мали право виключно ті, хто тут зареєстрований. Та офіційно працює, називалося так. Зараз цю норму трошки розширили. Чому? Тому що людина може тут не проживати, але, наприклад, сплачувати податки до бюджету міста. І це для нас є головним індикатором. Якщо людина бюджет наповнює, значить вона має право брати участь і в його розподілі. Просуванням проєктів і контролем за їх реалізацією тепер займатиметься не тільки його автор, а ціла команда. Там можуть бути експерти, можуть бути юристи, може бути, безперечно, автор проєкту, але вони мають складатися більше як одної людини. Тоді простіше стати переможцем і простіше потім слідкувати, щоб цей проєкт був реалізований. І на сам кінець команди зможуть залучати спонсорів, які матимуть рівні права з авторами ініціатив, якщо профінансують більше 10% вартості проєкту. Ідеї до громадського бюджету 2019 прийматимуть до 6 червня. Юрій Орловський, Євген Степанов, Олег Мартинюк, телеканал Київ. Місто вже почало готувати освітні заклади до наступного навчального року. Сьогодні комісія КМДА провела інспекцію шкіл та садочків Голосіївського району, де реконструюють старі або добудовують нові приміщення. На жаль, сумна картина знову чекала перевіряльників у школі 151 і двох садочках. Докладніше Софія Сидорчак. Гарненько 151-шу школу, як на око, проблемною не назвеш. Будівля, вікна і двері виблискують, мов нові. Не бентежить і те, що діти займаються фізкультурою на подвір'ї, адже зараз весна. А насправді, всередині школи їм просто ніде цього робити. Їдальня приспособлена в приміщенні, так? От, відсутні деякі кабінети, немає актової зали, немає спортивної зали, немає господарських приміщень, немає приміщень для проведення трудового навчання. За красивим корпусом, в якому не знайшлося місця для всіх кабінетів і залів, ховається недобудова ще 2005 року. Відтоді змінилося вже кілька підрядників. Цьогоріч знову оголосили тендер та попросили збільшити кошторис. Місто частково його задовольнило. Но вместо того, что мы просили 46 миллионов, нам выделили всего лишь 21 миллион. 21 миллион – это без внутреннего обустройства данной школы, это будет проблематично сделать. Но будем стараться. Підрядники обіцяють, що у вересні в новому корпусі вже навчатимуться діти. Так само з 2005-го не діє і садочок номер 658, відколи його визнали аварійним. З часом ситуація тільки погіршилася, хоча позаминулого року на реконструкцію виділили чималі кошти. Там були
безвідповідальні підрядники, які почали робити неправильно технологічно капітальний ремонт садочку, і відповідно з ними була розірвана угода. Там і дах неправильно зроблений, і вікна неправильно вставлені. Тобто прийдеться переробляти дуже багато роботи. В этом году детский садик откроют, деньги на него выделены, 27 миллионов. Это вполне достаточно, чтобы полностью привести в порядок весь детский садик, благоустройство территории и подключение всех инженерных сетей. Пусткою стоїть і садочок номер 221. Тут ще в жовтні розпочалися роботи з термомодернізації. Зараз вони завершилися, а наслідки виправляти нікому. Півроку, як його вихованців, розподілили по найближчих садочках і бути їм там до нового навчального року. На жаль, сумлінність будівельників шкульгає на обидві ноги. Ми контролюємо, наскільки це можливо роботи, але по деяким об'єктам виникають певні складнощі, які ми будемо оперативно долати за допомогою і районних адміністрацій, і департаменту освіти, і будівництва, і, сподіваюся, депутатського корпусу. Змінитися та удосконалитися насправді доведеться усім столичнім освітнім закладам. Того вимагає програма нової української школи, що стартує 1 вересня. Софія Сидорчак, Дмитро Аліфанов, телеканал «Київ». Нова техніка вийде у столичні парки. «Київзеленбуд» поповнився машинами як для доріжок, так і для газонів. Коситимуть, прибиратимуть і оброблятимуть. Спецтехніку встиг оцінити Богдан Бур'яненко. На перший погляд – італійський суперкар. Та це універсальний пилосмок, який ще й миє доріжки. Машина може не лише засмоктувати пил, але й велике сміття, наприклад, бутискло та бляшанки. Кілька таких пилососів поповнили парк столичного зеленого господарства. Ще з десяток Київ придбав косарок. Машина – справжній трансформер, бо ж взимку її можна використовувати для очистки доріжок від снігу. У цієї моделі ножі розташовані попереду і обертаються всередину, тож вся скошена трава потрапляє у бачок, а не розсипається по території. На місце косарки взимку чіпляється спеціальний відвал. Працюватимуть у парках й електрокари. Вони безшумні і екологічні. Загалом «Київзеленбуд» придбав 80 одиниць техніки. Кілька машин протестував Віталій Кличко. Роботи спецавто залишився задоволеним. Італійським виробникам запропонував започаткувати виробництво спеціалізованих машин у Києві. І додав, що за останні 2 роки парк «Київзеленбуд» поповнився на 230 спецавто. Такі автівки, механізація, дає можливість, наприклад, от одна така автівка дає можливість 12-15 гектарів косити, прибирати траву, прибирати лісся і заміняє багато людей, робить це набагато ефективніше. Нова техніка очищуватиме зелені зони, які нині реконструюють. Парк «Перемога» має перевтілитись до Дня Києва. Нові спортивні дитячі майданчики, ігрові зони, а ще система автопаливу і освітлення. Досі тут такого ще не було. Будуть проведені роботи по берегоукріпленню і розчистці водойомів, які тут знаходяться. Роботи по озелененню. Будуть встановлені спортивні площадки, 2 многофункціональних поля. Одне поле для баскетболу і мініфутболу, друге поле – це волейбол і великий теніс. Також буде воркаут-площадка. Загалом до кінця травня у столиці відремонтують 10 парків по одному в кожному районі міста. Богдан Берненко, Олег Мартинюк, телеканал «Київ». Україна музична вітає Богдана Терлецького, 12-річного віртуоза, який переміг у 12-му міжнародному конкурсі молодих піаністів пам'яті Володимира Горовиця. Сьогодні разом з нашим героєм нагороджували лауреатів конкурсу у молодшій групі, а також найменших музикантів у групі «Горовець-дебют». 3 тури на одному диханні. Львів'янин Богдан Терлецький своїм виконанням найскладнішої класики просто приголомшив журі. Діти так не грають. Поразил какой-то глубиной, зрелостью мышления, умной очень игрой, пониманием того, что делаешь. Такое впечатление, что он уже прожил достаточно значительную жизнь. Звання лауреата 1-ї премії, золоту медаль і $2000 хлопець повезе додому. Але головне, він здійснив свою дитячу мрію – зіграв в конкурсі Горовиця. Срібло так само у українки, блискучої, безкомпромісної Анни Небави. Бронза у Айрис Шадриної з Білорусі. Ще в 2-му турі дівчина проявила себе виконанням складної програми і тим, наскільки це було бездоганно. Довольна своїм результатом і... Я потім поїду, скоріше всього, у Францію
Мене туди пригласили виступати. Вітають переможців у групі «Горовець дебют». Олександр Федюрко у неповних 8 став найкращим одразу в 2 номінаціях. Ніколи не хвилюється і має стабільне кредо. Я собі говорю, я рояль музика. З Олександром розділили радість Андрій Холодков, Еліна Серебрякова, Анастасія Соловйова. Всі українці – дипломи, призи за перемоги в різних номінаціях. Найкраща нагорода – на сцені за роялем. Наверное, ваша земля рождает таких детей. Я думаю, что настолько все музыкальные, с таким пониманием музыки. И это же малыши, в общем. Оксана Дупак, Микита Морозов, телеканал «Київ». Що ж, на цьому на сьогодні у мене все. Побачимося завтра. Нехай всі новини будуть добрими. В ефірі «Спорт», мої вітання. Де він? Де той український хокей зразка хоча б позаминулого року? Здається, про це сьогодні волало ледве не кожне українське серце хокейних уболівальників. Збірна України, яка в позаминулому році на чемпіонаті світу у дивізіоні 1B всіх впевнено перемагала, зараз у Каунасі встановлює антирекорди. Спочатку вперше в історії програли естонцям. Тепер так само вперше поступилися хорватам – 2-4. Причому вже після стартового періоду летіли картатим 0-3. Зокрема, тоді голкіпером у нашої команди був Сергій Гайдученко. Для нього це був ледве не перший вихід на лід в офіційних матчах цього сезону. Далі його поміняли на дебютанта чемпіонату світу Богдана Дяченка. Утім, такий результат – закономірність. Протягом минулого сезону клуби Української хокейної ліги підписували гравців з огляду на неофіційний ліміт на виконавців старше 25 років. Зрештою, багато досвідчених хокеїстів завершило кар'єри або ж приїхали грати до Литви, не маючи клубу, а відтак і постійних тренувань та ігрової практики. А на одному бажанні, як відомо, і в хокеї багато не закинеш. А от у фінальній серії чемпіонату України з баскетболу відбулася перша несподіванка. Черкаські мавпи змогли виграти перший матч серії у Дніпра на виїзді і таким чином позбавили переможців регулярного чемпіонату переваги свого майданчика. Її ще треба реалізувати, зазначав у передень матчу наставник мавп Максим Міхельсон і виявився правий. Господарі проспали першу половину гри. Цим скористалися гості, отримавши по перерві максимально у цьому матчі 9-очкову перевагу. Згодом Дніпро налагодив гру у захисті і відновив рівновагу. Розв'язка прийшла на останніх секундах. Кольченко закинув з-під кільця, а організувати атаку у відповідь Дніпро не встиг. 76-75 і 1-0 на користь черкащан у серії до 3 перемог. 26 квітня суперники зіграють другий матч і знову у Дніпрі. Країна повинна знати, а головне – відзначати власних героїв, особливо, якщо вони прославляють Україну на міжнародній арені. Сьогодні у столиці відбулася церемонія нагородження найкращих спортсменів за підсумками 2017-го – зірки спортивного року. Серед номінантів були спортсмени, що мають здобутки у неолімпійських видах спорту. Зокрема, найкращим наставником визнали тренера з тайландського боксу Павла Євтушенка. Звання кращого спортсмена року отримав чемпіон світу та всесвітніх ігор з джиу-джитсу Богдан Мочульський. Ну а перша в історії чотириразова чемпіонка всесвітніх ігор Лариса Соловйова отримала з рук мера Києва не лише почесну нагороду спортсменки року, а й сертифікат на квартиру. Моя місія як мера, зараз вже не спортсмена, як мера, Київ повинен бути спортивним містом, де є велика мотивація для кожного спортсмена представляти нашу країну. Може бути, не буде великий досягнень, але дуже важливо бути сильним, здоровим. Але мотивація повинна бути. І я, як мер столиці, маю таке право зробити мотивацію. І найближчі дні вже буду вручені ключі від кімнатної квартири. Наразі це все. Доброї ночі. Yeah.